Від 15 вересня маршрутки та автобуси у Хмельницькому почали возити пасажирів за старими новими тарифами. Скажіть, будь ласка, скільки вас коштує проїзд? 3 гривні. Ви згідні взагалі з цим зменшенням? Дуже довольний, дуже. 3 гривні. Нагадаю, 10 вересня виконавчий комітет скасував своє попереднє рішення від 26 лютого цього року щодо тимчасового підвищення вартості проїзду. Це рішення було тимчасове і відповідно до рішення антимонопольного комітету, від 7 вересня, від 4 вересня 2015 року, відповідно якого було визнано незаконним рішення виконкому від лютого місяця, яким було збільшено тарифи на перевезення, було прийнято рішення про відміну тарифів. Та не встигли хмельничани зрадіти новим зниженим тарифам на проїзд у громадському транспорті, як вони знову змінились. Від 17 вересня проїзд дорожчав на заповітні 50 копійок. Перевізники апелюють до ухвали Хмельницького міськрайонного суду, котрий скасував рішення виконкому. Згідно цієї ухвали суду, перевезення проводяться за тарифами, які були встановлені рішенням 26 лютого 2015 року. Тобто рішення підлягає негайному виконанню. До речі, міська рада і виконавчий комітет ще не отримував офіційного суда. Це перевізники надали управлінню транспорту копію. І вже вимагаєш, і вже фактично перевезення здійснюється за попередніми тарифами. Офіційна позиція міськвиконкому щодо ситуації навколо заповітних 50 копійок така. Було доручено мною юридичному відділу оскаржувати дану ухвалу до Вінницького адміністративного апеляційного суду і робити звернення до відповідних контролюючих органів з даного приводу. Як на мене, ухвала суду взагалі не є вмотивованою. Голова Асоціації пасажирських перевізників Хмельницького Олександр Мішин вважає, що для простих смертних це пасажири півгривні не така велика сума, через яку необхідно сперечатися. А от для приватних підприємців, каже, 50 копійок має велике значення. Я вважаю, що на сьогоднішній день теж не повинно бути ніякого конфлікту, і перевізники так вважають. Ми все одно можемо дійти згоди, бо це не є якийсь такий серйозний конфлікт, на нашу думку, за 50 копійок на сьогоднішній день. Але вони для нас суттєві, дуже суттєві. Ми просимо тих 50 копійок залишити тільки для того, щоб ми не зупинилися. Аби остаточно врегулювати ціну на проїзд, повинні бути економічно обґрунтовані розрахунки. Деякі перевізники їх мають. Більш-менш обґрунтована ціна на сьогоднішній день в маршрутках – це 4 гривні, в автобусах – хоча б 3,50. Я ще хочу наголосити, що як в інших містах, раз ви задали таке питання, то ви повинні знати. Скажіть мені, будь ласка, де інший пасажиропотік? В Києві, Дніпропетровську, Харкові чи в інших містах? Там 5-5,50. Справа не в тому, що ми хочемо 5,50. Ви зараз кажете, а які там зарплати чи які це? Всі ці розрахунки йдуть в нас так само з рівня мінімальної зарплати. Питання щодо вартості проїзду залишається відкритим. Крапку у сказанні про 50 копійок, котрі то забирають, то додають, можуть поставити міські обранці. Адже рішення виноситься на сесію міськвиконкому, котра відбудеться 23 вересня. А поки що ціна залишається у автобусах 3 гривні, а у маршрутках 3,50.